Так, щоб ви не сумували, я розкажу ще одну історію про знамениту червону руку. Отже, 70-й рік, студент, медик, також з Карпатії, гітарист Мія Карпати, пише пісню «Червона рука». Після виконання ансамблю «Карпати» вже за тиждень на сцені Чернівецької філармонії цю пісню «Червона рута», вона звучить у виконанні «Ясна річка», надзвичайно популярного тоді вокально-інструментального ансамблю. Співав тоді Володимир Івасюк, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич. Це тріо, звичайно, знаєте, по цього тріо ми не могли існувати би «Червона рута». Вже у 71-му, тобто на другий рік, «Червона рута» стає хітом країни, то що там країни, всього Союзу. Вона прозвучала на пісні року. У тому ж 71-му виходить фільм-мюзикл, де, власне, з'являється ще одне диво Буковини, Софія Ротару, яка на той момент була скромною викладачкою сольфеджіо в училищі. Але ми шукаємо таланти. Можливо, хтось таке взагалі пам'ятає таку передачу, власне, у 72-му році. Але ми шукаємо таланти, вони її знайшли. Знайшли цей талант, обидні Мія Смирічка і знову ж таки обидні цього тріо. Зрештою, знову перемога, і вже у 75-му виходить фільм про Смирічку, знятий на Буковині, і естонці тоді продали цей фільм 30 країнам. Центральне телебачення в Радянському Союзі дозволило протранслювати цей фільм лише один раз. Після того його заборонили, тому що в ньому знайшли затаврований тоді націоналізм. Мабуть, з цього 75-го року починається дуже багато проблем, дуже багато невідомого, що, в принципі, приводить до такого сумного, небажаного, фатального завершення. Отже, пам'ятаємо історію, ми пам'ятаємо, як це все було, ми гордимося, що тоді «Червона рута» і, зрештою, багато інших пісень, хітів лунали всією країною, лунали українською мовою. Та мова у часи тоталітарного Союзу, вона настільки живо звучала, настільки вона принесла багато в собі. Зараз я хочу запросити прекрасний ансамбль «Рококо». Ваші аплодисменти. І зараз відповідь нашого колективу, де хочемо вам подарувати декілька творів Володимира Теодосюка. Під ваші обласки!